Підсумкову прес-конференцію сьогодні провела і голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Розповіла про ситуацію на банківському ринку. Курс гривні на наступний рік прогнозувати не взялася. Курс в бюджете – это исключительно курс для целей расчета. Его готовят вместе с другими макроэкономическими показателями Министерства экономики, а Национальный банк прогноза по курсу не дает. Це відповідь голови Національного банку Валерії Гонтаревої на запитання, яким буде курс гривні у 2015 році. Пріоритет НБУ, за її словами, відтепер не стабільність національної одиниці, а боротьба з інфляцією. Валерія Гонтарева посилається на статтю 6 закону про Національний банк. Пріоритет досягнення та підтримки цінової стабільності в державі. Да? Но цінова стабільність – це на самом деле стабільність наших цін. Це стабільна, більше того, це інфляція наша, да? Це стабільність наших цін. Це ніяк не курс долара к гривні. Прогнозний показник курсу – орієнтир у виконанні бюджету, який дає змогу спланувати дохідну та видаткову частину, каже голова правління Української міжбанківської валютної біржі Анатолій Гулей. Люди не отримують чіткий сигнал, да, на базі чого, як ми формуємо доходи. Или нам нужно больше привлекать денег из-за рубежа, потому что курс у нас нестабильный, непонятный. И будет ли он устойчивый, мы тоже на этот вопрос не получили ответ. Стабільність банківської системи – ще один пріоритет для НБУ. З початку року українці забрали з банків депозитів на суму 126 мільярдів гривень. 33 банки ліквідуються. Серед них і ті, хто, за словами голови НБУ, займався відмиванням коштів. Ви, мабуть, знаєте, що це просто був огромний бізнес в нашій країні. Притом, він разве що міняв руки на протяжении своєї всієї історії нашої країни. Обороти цього бізнесу достигали просто невероятних розмірів. Серед тих, кого НБУ вивів із ринку, є й системні фінустанови – Форум, VIB, Брок Бізнесбанк. Фактично, проблеми, які ми на сьогоднішній момент бачимо в банківській системі, черги за депозитами, паніка, недовіра банк-системи – це є помилка поведення тимчасової адміністрації Брок Бізнесбанк і Банк Форум. Якщо б цього не зробили, наша банк-система на сьогоднішній момент працювала б спокійно, нормально, і в нас не було б проблем не з депозитами, не з кредитами. Проблеми з'явилися і у Дельта-банку, третього в Україні за обсягами залучених депозитів. Втім, в НБУ розраховують, що банк буде докапіталізовано за рахунок акціонерів. Роман Ковтун, Олександр Колосов, Перший національний.